Підсумки тижня на ОМ-ТВ. Служба безпеки України у Хмельницькій області викрила настоятеля храму Шепетівської єпархії УПЦ МП. Клірик підтримував агресивну війну проти України і розпалював релігійну ненависть. За даними спецслужби, після початку повномасштабного вторгнення Росії, він проводив літургії, під час яких вихваляв Путіна та звинувачував у війні українську владу. Крім того, протоієрей поширював на власній сторінці ВКонтакте російські фейки про війну в Україні та міжконфесійні відносини у нашій державі. Так, наприклад, збройну агресію РФ фігурант називав громадянським конфліктом та ображав парафіян інших релігійних громад. Таким чином він намагався розхитати суспільно-політичну обстановку в регіоні на користь країни-агресора. Ініційована Службою безпеки експертиза підтвердила факти злочинних дій клірика. Міністр закордонних справ Литви Габріеліус Ландсбергіс закликав Європу не послаблювати підтримку України після того, як Палата представників Конгресу США схвалила новий пакет допомоги. «Я можу сказати, що ми ухилилися від історичної кулі. На жаль, багато куль ще чекають. Тому ми можемо радіти сьогоднішньому дню, але ми повинні готуватися до завтрашньої боротьби», – наголосив він. Наразі, за словами литовського очільника зовнішньополітичного відомства, головним завданням Європи є підтримка України. «Я думаю, що багато союзників відчули полегшення, коли надійшли хороші новини зі США. Але це не може зупинити нас від того, щоб робити те, що ми повинні робити», – підкреслив він, маючи на увазі той факт, що Литва зі свого боку також готує нову додаткову допомогу для України. Голова Комітету з розвідки Сенату США Марк Ворнер припустив, що Штати можуть відправити допомогу для України, зокрема далекобійні системи «Атакамс», уже наступного тижня. «Отримання цього додаткового обладнання має пройти якнайшвидше. Я сподіваюся, що як тільки це надійде до президента у вівторок або середу, ці поставки будуть відразу відправлені з ракетами «Атакамс» більшого радіуса дії», – сказав сенатор. За його словами, пакет підтримки для України мали б відправити ще півроку тому. Проте наразі найкращий час для відправки буде саме зараз, на цьому тижні. Крім цього, Ворнер заявив, що українські захисники за 2 роки повномасштабного вторгнення знищили 87% наявних у Росії сухопутних сил, 63% їхніх танків та 32% бронетранспортерів. «Не можна недооцінювати ту мужність, рішучість українців, але якщо у них немає матеріалів, вони не можуть перенести цю боротьбу», – додав він. У суботу 20 квітня 2024 року Палата представників Конгресу США провела історичне голосування, під час якого погодила пакет допомоги Україні, Ізраїлю й Тайваню у розмірі 95 мільярдів доларів. Палата представників Конгресу США розпочала дебати о 9:00. Голосування відбулося о 13:00. Пакет законопроєктів складається із 4 документів: допомога Ізраїлю, Індо-Тихоокеанському регіону, Україні та загальний законопроєкт про національну безпеку, голосування за кожен з яких відбулось окремо. Вони будуть об'єднані в один пакет та передані на розгляд Верхньої палати. Президент Джо Байден пообіцяв негайно підписати його. Законопроєкти передбачають виділення 60 мільярдів доларів допомоги Україні, 23 мільярдів доларів на поповнення американських озброєнь, запасів і об'єктів, 26 мільярдів доларів для Ізраїлю, в тому числі 9 мільярдів доларів на гуманітарні потреби і 8 мільярдів доларів для країн Індо-Тихоокеанського регіону. Загалом за допомогу Україні проголосували 311. Проти 112, утримались 8. Від Республіканської партії за допомогу Україні проголосували 101, проти 112, утримались 5. Від Демократичної партії за допомогу Україні проголосували 210, проти 0, утримались 3. Байден закликав Сенат розглянути пакет законопроєктів якнайшвидше. Президент США вказав, що члени обох партій Палати представників у цей критичний момент об'єдналися, щоб відповісти на заклик історії, ухваливши вкрай необхідний законопроєкт. «Я закликаю Сенат якнайшвидше направити цей пакет на мій стіл, щоб я міг підписати його як закон, і ми могли швидко відправити зброю та обладнання в Україну для задоволення їхніх нагальних потреб на полі бою», – наголосив Байден.
Лідер більшості в американському сенаті, демократ Чак Шумер, заявив, що існує попередня домовленість про проведення голосування щодо пакета законопроєктів про іноземну допомогу в його палаті у вівторок 23 квітня. Це вимагатиме схвалення від усіх 100 сенаторів. «Ми сподіваємося досягти угоди дуже скоро», – сказав Шумер. Уряд Німеччини заявив, що вже веде переговори з іншими країнами щодо нових зобов'язань з протиповітряної оборони для України. Міністр закордонних справ і оборони Німеччини минулого тижня виступили з ініціативою «Негайні дії з протиповітряної оборони», у рамках якої вони надіслали листа союзникам із закликом до урядів знайти та профінансувати більше систем протиповітряної оборони для України. Росія намагається знищити Одесу, економічний центр України, і Харків, її промисловий і технологічний центр, йдеться в листі, надісланому союзникам міністром закордонних справ Німеччини Аннеллою Бербок і міністром оборони Борисом Пісторіусом. «Ми повинні допомогти Україні захиститися від цього вбивчого нападу». Згодом Німеччина заявила, що деякі країни вже висловили свою зацікавленість цією ініціативою. Згідно з повідомленням німецького оборонного відомства, наразі Данія та Нідерланди ведуть переговори про фінансову підтримку цієї ініціативи. Кілька інших партнерів також погодилися інтенсивно вивчити, чи можуть вони також постачати системи або надавати ресурси, додали в міністерстві. На додаток до ракетних комплексів «Петріот» німецька ініціатива охоплює альтернативні варіанти місцевого виробництва. У Німеччині через надмірний рівень міграції деякі райони та муніципалітети заявили про обмеження можливості прийому нових біженців, зокрема й з України. Зважаючи на постійний високий рівень міграції, округи Німеччини знову попереджають про надмірні вимоги. Кілька районів і муніципалітетів переповнені регулярною та нелегальною міграцією. Інтеграція всіх людей більше неможлива. Проблеми стають все більшими і більшими, заявив президент Німецької асоціації регіонів Рейнхард Загер. За його словами, саме тому райони більше не хочуть приймати біженців з України. При всій важливій солідарності з Україною ми вдаємося до питання, чи потрібно стільким людям з країни, якою такою Росія, приїхати до нас, додав він, зазначивши, що лише в районі Баден-Вюртемберзі проживає вдвічі більше українських біженців, ніж у всій Франції. Державний секретар Ентоні Блінкен заявив, що найближчими днями США оголосить про санкції проти батальйону Цахалу Нецах і Ягуда за порушення прав людини на західному березі річки Йордан. «Ви можете очікувати на них найближчими днями», – наголосив Блінкен. Це стане першим випадком, коли США наклали санкції на ізраїльську армію. За словами джерел, санкції передбачають заборону батальйону і його членам отримувати будь-яку військову допомогу або навчання в США. Рішення Блінкена щодо підрозділу Нецах і Ягуда ґрунтується на інцидентах, які сталися до нападу Хамасу на Ізраїль 7 жовтня, і всі вони відбулися на західному березі річки Йордан. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу відреагував на наміри США ввести санкції проти батальйону Цахалу, заявивши, що такі дії є неприйнятними у той час, коли Ізраїль веде війну з Хамас. Це були підсумки тижня. Формуємо інфопростір разом!